вітання! На годиннику 13:30 саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Троє людей загинуло під час пожежі в одній із квартир у Суворовському районі. Про це повідомили у прес-службі ДСНС України в Одеській області. Пожежа сталася в чотирьохкімнатній квартирі на другому поверсі п'ятиповерхівки на Марсельській, 7. Рятувальники, яких викликали мешканці будинку, загасили полум'я, що охопило одну з кімнат. Та виявили тіла 60-річної господині, її 32-річного сина та на рік молодшу від нього співмешканку. Такі фото з місця пожежі опублікували у відомстві. Там зазначають, ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Так місце пожежі виглядало зранку. Правоохоронці, за даним фактом, внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України – порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Тіла направили на судово-медичну експертизу, аби з'ясувати причину смерті загиблих. Пожежу о 4:48 було локалізовано на площі 15 метрів квадратних. І о 4:52 пожежу було ліквідовано. Під час гасіння пожежі було виявлено тіла трьох осіб. Це господарка квартири 1960 року народження, її син 1987 року народження та співмешканка 1989 року народження. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Було задіяно 2 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Епідеміологічна ситуація за вихідні в Одесі покращилася. Про це під час апаратної наради в Одеській міській раді повідомила заступниця директора муніципального департаменту охорони здоров'я Надія Гончаренко. Зміни пов'язані з введенням карантину у школах Одеської області. На початку тижня в інфекційній лікарні перебувало 107 людей, з грипом з них 85 дітей. Посеред тижня кількість інфікованих знизилася до 102 людей. На сьогодні на 9 утра в інфекційній поліції знаходиться 94 пацієнта, із них 81 дитина. За сутки поступило 30 чоловік, із них 19 дітей. Нельзя говорити ще про те, що ситуація кардинально змінилась і заболіваємость різко знизилась, але ми вже бачимо тенденцію к зниженню заболіваємості, і в частності серед дітей. Нагадаємо, минулого тижня на Одещині було введено карантин у навчальних закладах через збільшення рівня захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Його встановлено на 14 діб. Далі питання щодо його подовження буде вирішуватися індивідуально органами місцевого самоврядування. Замість інтернатів – малі будинки сімейного типу. Так на Одещині триває впровадження реформи, яка спрямована на права дітей. Про це стало відомо в ході візиту міністерки соціальної політики України Юлії Соколовської. У рамках реорганізації інтернатів дітей мають розподіляти до прийомних сімей та малих будинків сімейного типу. Міністерка зазначила, для заохочення людей ставати патронатами батьками виплати підвищать майже на 1500 гривень. Для сімей з прийомними дітьми з інвалідністю – майже на 3500 гривень. Також із батьків, чиї діти проживають у інтернаті, проводитимуть роботи з метою повернення дітей до сімей, якщо це не загрожує їхньому життю. Що таке прийомна сім'я? Це до 4 прийомних дітей і дитячий будинок сімейного типу – це сім'я, яка може взяти до 10 прийомних дітей. І ми вирішили, що хоч якось стимулювати розвиток таких сімей, ми збільшили виплати. Це працює заохочення альтернативних форм виховання, тобто заохочення батьків-вихователів брати в сім'ю дітей. І тут і багато і матеріальних стимулів, да? Тобто що сім'я мусить матеріально мати змогу їх діток виховувати. Ми наразі вже на кінцевому етапі затвердження регіонального плану деінституалізації. Там чітко виписані моменти відносно того, яким чином і як ми будемо змінювати, скажімо так, формати інтернатних закладів. І, в принципі, ми діємо і вже в деяких закладах, в принципі, призупинено набори, в деякі заклади переформатовуються. Зазначимо, за словами Віталія Свічинського, Одещина є лідером серед інших областей за кількістю інтернатів. Їх 45. Та дітей, що там проживають. Відсортоване сміття збирали у неділю в Київському районі Одеси у рамках акції «Екомаршрут».
За словами організаторів заходу, більше 100 людей принесли сміття в окремих пакетах на точки прийому вторинної сировини. У рамках акції можна було здати скло, метал, пластик та макулатуру. Подробиці далі у сюжеті. Олена Швець займається сортуванням сміття протягом півроку. Каже, одразу зіткнулася з тим, що скло та пластик нема куди здати. Адже пунктів прийому такого сміття у місті немає. Дуже больно дивитися, коли утром виходиш із дому, і всі наші сусіди йдуть і вибрасують в общий мусорник, і бумагу, і сумасшедші пакети з якимось великим кількістю мусора. Особливо ярка картинка після Нового року, коли весь міст просто захламлений мусором. От йогурта, упаковку, стеклянні бутилки, їх нет можливості взагалі ніяк здати. Тому здорово, що є такий екомаршрут. Це 23-й екомаршрут в Одесі. Перший організували у травні 2018 року. Про це розказав Олександр Федченко, організатор заходу. Ми приймаємо вторичні матеріальні ресурси, ті від відходів, які можна відправити на переробку, які не будуть лежати на свалці і загрязняти окружаючу середу, а які можуть бути повторно використані. Це стекло, метал, пластик і бумага. Галина Сілантьєва 2 роки сортує сміття. Каже, що екомаршрут – це єдина можливість для неї здати папір. Я вже не перший раз участвую, стараюся збирати. Являюся екоответственним чоловіком. Збираю мусор, розділяю, здаю. У мене проблеми з макулатурою в основному. Відсортоване сміття відправляють на українські або іноземні заводи з переробки. Там з них виготовляють нові вироби. Юлія Цук, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Вечір пам'яті Андрія Кузьменка, лідера гурту «Скрябін», відбувся в Одесі вчора. 2 лютого виповнилося 5 років з моменту загибелі музиканта. У цей день по всій Україні шанувальники «Скрябіна» збираються, щоб пригадати музиканта та його творчість. На вечірі пам'яті побували наші кореспонденти. Вечір пам'яті Андрія Кузьменка відбувся у бібліотеці Грушевського. Організатором заходу став Одеський обласний центр патріотичного виховання. Ми захотіли не просто, щоб музиканти запрошення прийшли, поспівали наших улюблених, самих відомих пісень, самих гурту «Скрябін», так? Але щоб ми подивилися Андрія, послухали його анекдоти і просто згадали, і разом поспівали. На початку заходу присутні вшанували пам'ять Андрія Кузьменка хвилиною мовчання. Далі в акустичному форматі виступили одеські гурти «Колір» та «Мадам Тюсо». Вони виконали пісні з репертуару гурту «Скрябін». Вокалістка гурту «Колір» Людмила Коллєр розповіла, що кожного року бере участь у заходах, присвячених пам'яті Андрія Кузьменка. Я вважаю його творчість важливою і взагалі його діяльність як людину важливою для суспільства. Я знайома з його творчістю з самого дитинства і колись дуже давно, коли мені було 8 років, якщо там ще люди пам'ятають, був такий проєкт «Шанс». І так, і він там брав безпосередню участь. І коли я була малесенька, я слухала його пісні. І навіть на тому проєкті моя матінка запропонувала мені пролізти крізь грати, сфотографуватися з ним, взяти автограф. І в дитинстві я завжди на касетах слухала. Юлія Цух, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 17:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!